Світлана Жипа щоранку прогулюється парком Ліски. Сьогодні не могла пройти повз, коли побачила, що люди висаджують молоді сосни. Коли вийшла на прогулку зі скандинавськими палками, я побачила. Коли сьогодні я вийшла на прогулянку зі скандинавськими палицями, я побачила цю машину, яка везе сосни. Це щастя, це така радість, це захоплення просто. Я 4 сосенки посадила. Я просто не могла не взяти в цьому участь. Спочатку трохи соромилась, але потім вклинилась в цю процедуру. Вдруге до акції «Посади дерево» долучаються Тетяна Остапенко та її син Олександр. Прошлої суботи ми висадили маленькі сосенки там трошки далі. І на протязі тижня вони брали відра, ходили до джерела, набирали воду і поливали. Дуже гарно, коли люди приймають таку активну участь і висаджують. Це ж наше місто, наш парк. Тут ростуть наші діти. От. І наші діти, дуже важливо нам їм донести, що парки, ліси – це легені нашої планети. І ще дуже важливо видьоргувати наших дітей від гаджетів, від сидіння за комп'ютерами, за телефонами, за планшетами, на свіже повітря, до фізичної праці їх заохочувати, бо наші діти мало рухомі. Це моє рідне місце. Мені хочеться, щоб люди сюди хотіли приходити, щоб їм подобалося тут, щоб відпочивали сім'ями. Хочу, щоб більше людей долучалися до такої акції. І, звичайно, щоб не викопували. Ірина Прибитько розповідає учасникам акції, як правильно садити сосни. Я вже на вас спочатку обрізати. Ні, треба поставити. Спочатку потрібно посмотрети. Тільки за ушки беремо, не за стволик. Я все в курсі, я вже вторую йолку саджу. Так, отлично. Ми зараз дивимося, яка в нас глибина. Беремо? Ну, вона глибоко, яма однозначно. Стоп, бачите, у нас глибоко. Наскільки нам треба посипати? Значить, нам пол штика можна. Все, підняй. Піднімаємо ми. Сухой, шипом вот этот песок. Это мы подготавливаем. Це ми готуємо посадкову яму, дерево з грудкою, дивимося, щоб коренева шийка у нас була на рівні з ґрунтом, ні в якому випадку не заглиблюючи її. Далі акуратно ставимо в посадкову яму, знімаємо захисну плівку, розрізаємо захисну сітку і акуратно закапуємо дерево і заливаємо. На полив такого дерева у нас йде 100-150 літрів води. Це при першому поливі, далі вже поменше. Сьогодні в Миколаєві посаджено близько 1000 дерев. Це каштани, клени, каркаси, верби та сосни. Профінансував акцію Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Вартість сягає близько 2000 гривень. Дерева – це нашого лісгоспу. Ми поїхали туди, вибрали 5 або 6 порід дерев. Це клен, катальпи, каркас, верба, сосна. І по всьому місту ми садимо. Це така акція. 1000 дерев посадив в своєму місті. Сьогодні садимо дерева по всьому місту. Дислокація в основному зелені зони, а також проїжджа частина магістральних вулиць. І ще ми роздавали саджанці ОСББ. Я сподіваюся на те, що вони приживуться, і наші містяни будуть до них дбайливо ставитися. Це не остання така акція у місті, говорить Віталій Перебийніс. Далі планують висаджувати квіти. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.